Бійці батальйону патрульної служби поліції особливого призначення повернулися на ротацію до Миколаєва. Правоохоронці протягом місяця служили поблизу Маріуполя, що на Донеччині. Вдома на силовиків чекали найрідніші люди. Спецпризначенці, які останній місяць допомагали охороняти спокій на Сході, нарешті вдома. Попри пізню годину, на героїв чекають рідні та близькі. Повернулися без втрат. Основні завдання, які виконували на Донеччині – служба на блокпостах, перевірка документів, допомога місцевим правоохоронцям. Ротація пройшла успішно, без замічань. Личний состав нес службу безукорізненно, захищав, так сказати, рубежі держави. Готовы дальше продолжать нести службу в таком же духе, патриотически настроены. За бездоганну службу бійці батальйону отримали почесні відзнаки за оборону Маріуполя. Попереду у спецпризначенців відпочинок, потім знову на передову. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.